Всім привіт! Сьогодні 1 грудня 2022 рік, Київська область, мої теплиці. Бачите? Чи не бачите? Ось там перша моя теплиця, зараз я стою поруч з другою теплицею. Вже зима така справжня-справжня, бо вночі такі морози не критичні ще, але вже сьогодні мінус 5 було. І враховуючи, що сьогодні всю ніч у нас не було світла, я зранку, генератор ми не запускали, зранку я побігла подивитися, але ж ви знаєте, світило сонце до обіду десь, таке яскраве і таке, ну, таке дуже тепле сонце, і воно обігріло теплиці. Ну, першу я побачила там плюс 10, це досить непогано. Не знаю, що було вночі, але зранку вже було плюс 10 за сонця. Зараз ми зайдемо у другу теплицю, побачимо, що там відбувається, яка там температура. В принципі, рослини, так я подивилася, ну, я потім вам хочу показати, які в мене зміни в першій теплиці. Там я таку ротацію зробила. Звісно, більша кількість рослин переїхала в нову теплицю, бо вона більша разом в два. Ось. Ну, сьогодні я хочу вам показати не огляд своїх теплиць, а розповісти про камелію. Бо дуже часто мені задають питання, багато питань, і кожен раз я після відео, я відповідаю, звісно, в коментарях, але ж, ну, не дуже це зручно. Краще показати, ніж розказати. І тому зараз я вам розкажу. Також покажу, у мене заквітла орандако. Почала вже цвітіння своє, не повністю, але вже цвітіння її почалося. Це так, вже видовище, є що показати. Ось, на вулиці вологість теж така велика, і з цього мінус, наче не великий, мінус 2 всього, але ж так противно. Заходимо в теплицю, зараз покажу вам. Ось зайшли ми у теплицю. Зараз побачимо, яка температура. Температура в нас 12 градусів, 89% вологості. Це умови ідеальні практично. Ну, не практично, а ідеальні. Якщо температура буде нижче, це теж не страшно. Покажу вам одразу свою камелію орандаку, яка розцвіла в мене. Перша в мене зацвіла, я вже показувала, Diva Sasanqua Survivor. Це камелія орандако. Бачите, які в неї квітки смугасті. Ось така ще маленька, багато бутонів. Другий пішов. Підготуватися, мабуть, доктору Кінгу. Потім буду показувати поступово. Так, а тепер, щоб не затягувати, як кажуть, почнемо спочатку. Буду вам розказувати про камелії, про умови. Ну і про те, що ви питаєте завжди. Спочатку, в принципі, це стосується кожної рослини. Якщо ви захотіли придбати якусь рослину, побачили, вона вам дуже сподобалася, ви вирішили, що без неї життя у вас не складеться, вам треба спочатку почитати про неї в інтернеті, про умови, в яких вона повинна вирощуватися, почитати в інтернеті, в Ютубі подивитися, читати не один, два, а декілька джерел інформації. Бо буває таке, що інформація не досить достовірна і з якимись огріхами. Бувало таке, що там були такі помилки, ну, я вважаю, що дуже суттєві. Тому вам треба почитати декілька джерел інформаційних і зробити висновки. Якщо ви зробили висновки, що у вас умови будуть гідні для рослини,
ви зможете їх надати. Ну і далі ви вже зможете пристосуватися до цих умов, якось там вже підкоригуєте. Перша найважливіша умова вирощування, вдалого вирощування камелії, я вважаю, це найголовніша умова, це температурний режим. Якщо влітку ви зможете поставити камелію там десь в затінок і поливати, і влітку вона, в принципі, ну, температури високі вона витримує. Ну, оприскувати треба буде, ну, але ж влітку це, я вважаю, простіше. Але взимку камелія засинає, вона повинна відпочивати, а відпочити вона може тільки при низьких температурах. Тому температура у зимовий період, коли камелія спить і квітне, треба надавати температуру не вище, ну, мабуть, 13, ну, хай буде 14 градусів. Інтервал десь, як я вам сказала, не вище 13-14 градусів і не нижче, ну, мабуть, ну, мінус точно не можна, а десь плюс 2, плюс 3 можливо. Вона так, не на весь час. От коли в мене знижується температура, от опалення не було, світла не було. Ось, і температура в мене знижувалась, було і плюс 4. І нічого з нею не трапилося. Бачите, камелія це переносить дуже-дуже прекрасно. Отакий інтервал. От маленького плюсу до, мабуть, 13-14 градусів. Ну, я так вважаю. Ось така температура повинна бути. Далі, це найважливіший момент. Від нього і відштовхуйтесь в бажанні вирощувати камелію. Наступний момент важливий – це вологість повітря, вологість приміщення. В принципі, проблема з вологістю у теплицях і оранжереях, які опалюються не дуже сильно. Ну, зараз така ситуація в нашого опалення. Це опалення, світло – це великий дефіцит. Ось, тому вона, в принципі, так прохолодної температурі і буде вирощуватись. А якщо температура прохолодна, то велика кількість конденсату і велика вологість. Ця проблема вирішується у теплицях і оранжереях. А коли у вас, наприклад, безопалювальна лоджія або балкон, ось, з такою температурою, і вологість недостатня, вам треба механічним способом вирощувати, надавати. Механічним способом вже втручатися в це питання і надавати вам вологість вже самим. Для цього добре підходять зволожуючі повітря є такі. Вони в мене є, я коли вирощувала ванди в себе в квартирі, ну, в хаті вирощувала, то для ванд треба було багато вологості, то я підключала. В теплицях зараз такої необхідності немає. В принципі, ви знайдете в інтернеті, як виглядає цей агрегат. Вони бувають різні, маленькі, великі, за різні гроші. Дуже зручна штука. Вимкнули, води налили туди, і вона вам розприскує. Якщо не таким способом, то ще можна ставити камелії у піддон насипати керамзит і наливати воду. Це теж зволожує повітря. Вологість повітря у вас повинна бути не нижче 60%. Не нижче. Ось така, бачите, продаються такі метеостанції, як вони називаються, яка показує температуру і вологість. Дуже зручно. Ось, не менш 60%. Якщо ви цим зможете забезпечити, дуже добре.
температура, як вам сказала, і вологість. Далі ще потрібно досить багато світа. Треба, щоб вона дуже добре освітлювалась. Я її тому і вибрала для неї таке саме козирне місце. Бачите? Світа їй достатньо. І ставити треба камелію ще в таких умовах, щоб не було протягів. Протягів – це, якщо хто не розуміє, сквозняков. Щоб не було протягів, вона це теж дуже-дуже не любить. Далі важливий ще момент. Жорстку воду вона теж для поливу не переносить. Ну, це я вже заглибляюсь вже в догляд в такий простий. Воду треба або трошки підкисляти, або збирати воду дощову. Я для камелії весь практично період дуже-дуже рідко влітку, коли дощів немає, я використовую воду з скважини, свердловини. Ось, а так в мене стоїть бочка, і я збираю дощову воду для неї. Ось бачите, ось така в мене, тут на 60 літрів, такий таз малярний, там от відро стоїть, і на вулиці в мене там, де стікає дощова вода, в мене там теж ведра стоять, і я збираю дощову воду для неї. Ну, якщо води багато, я поливаю цією водою інші рослини, але ж камелія на це дуже-дуже реагує класно. Жорстку воду вона не переносить, жековську, з кранів. Треба відстоювати і треба трошки підкисляти. Можна лимонною кислотою. Далі, значить, то я вам сказала про ці умови. І щодо ґрунту. Зараз я буду пересаджувати свої нові камелії, покажу вам, який ґрунт, покажу, з чого він складається, цей ґрунт. Ну, це питання не складне. Ще раз наголошую, самі два важливих питання – це умови прохолодної зимівлі, освітлення і вологість. Це я вважаю дуже важливо. А інше, там решта, це вже можна вирішити без проблем. Зараз буду пересаджувати. Спочатку покажу вам свої новинки. От бачите, така камелія Венсі Тарт, Леді Венсі Тарт. Так погано видно. Бачите, які в неї листочки цікаві, такі зубчасті, і дуже вузенькі і довгі. Вона така схожа на тюльпан, багатоярусний тюльпан. Буде квітнути, і має бутончики. Так, далі камелія Фейрі Блаш. Маленьке таке листячко в неї. Маленькі, мабуть, будуть квіточки такі. Нагадує вона сакуру. В неї дуже-дуже рясне цвітіння. Так, це сасанку я вам вже показувала. Далі переходимо сюди. Рожева камелія маленька. Вона квітнути, мабуть, не буде. Міс Тінглі. Потім дуже цікава, як я вважаю, камелія Нішікі Кірін. Дивіться, як в неї міжвузлів практично немає. Дивіться, як розташовані тут бутони. Рясно-рясно. Бачите, як цікаво. Отака повинна бути квітка. Так, далі. Дуже-дуже Волюнтьє. Камелія Волюнтьє. Бачите, яка вона буде. Бачите, які в неї
потужні бутони. Така, кущик чудовий. Якщо буде питання, я вам зараз, ну, відповім зараз на нього, де я купувала ці камелії. Маленькі я купувала камелії через OLX, а оці з такими яскравими етикетками в нас в Києві у Святошина є. Ви в Фейсбуці зможете знайти, якщо ви заб'єте Флорінда, садовий центр Флорінда. І ось такі камелії, вони їх періодично отримують, продають. І якість кущиків дуже-дуже гарна. Камелія – рослина не дешева. Я вам одразу кажу, що навіть отакі маленькі камелії, вони коштують по 300 з гаком десь маленькі. А великі є камелії і по 800 гривень, і вище. Ну, така в неї ціна. Вона, ця рослина і за кордоном не дешева. Тому ви так не думайте, що вам там завищують дуже ціну. Ну, то, що її привезти ж треба ще. І доглядати за нею треба, за камелією. Ну, вона, отака вона собі, з якого боку не глянь, непроста красуня. Так, далі, дуже ще цікава рослина, Curly Lady, кудрява леді, і бачите, вона не своїми, квітка в неї, ну, досить така, ну, вона і Крамер Сюпрім схожа, і на Леді Кембл трошки схожа, така квітка не дуже, прям ах, але ж бачите, які в неї гілочки покручені. Хвилясті такі. Бачите, як цікаво? Я таку ще не бачила. Точно, що? Кьорлі. Така вона кудрява. Які гілки в неї. Ну, квіточка така пухнаста, теж така. Але ж бачите, які гілки. Клас. І па-пам! Моя мрія. Я бачила в Ютубі ще рік або два роки тому варігатні камелії, але це було не в Україні. І так, ну, думаю, на жаль, а в нас немає. І ось Лорінда привезла. І бачите, і квітка тут буде чудова, красива. Бачите, називається вона Dazzling Pink. І дивіться, яка варігатність. Камелії, це не одна варігатна в природі існує. Є і інші, є і трьокольорові варігатності. Але ж нам поки що привезли таку, і це дуже-дуже вдача така велика, я вважаю. Ось оці мої новинки, я буду зараз їх пересаджувати і покажу вам, який в мене ґрунт. Наголошую, що ну, це моя, мій особистий досвід. Мабуть, в кого є якісь корективи, але основа, зміст, основний зміст ґрунту, я вважаю, повинен бути таким. Та ви можете, я зараз вам розкажу, що можна додати, що можна не додавати. Зараз почнемо. Ну, якось тут я пристосувалася. Так вже і вийшло, бо зараз тут все, де не притулися, все незручно. Так, дивіться, я потім вам покажу фірму і, ну, упаковку ґрунту, який я використовую на цей час. Зараз я його вибрала, мені він більш подобається. Ґрунтів дуже багато. Ну, спробуєш один, купиш другий, інший купиш, а потім вже робиш висновки якісь і вибираєш собі найкращий. От я вважаю, потім покажу, який я вважаю зараз найкращим.
Я нічого не видумую, ніякий пісок, в ліс нікуди не їду. Звісно, коли я на вулиці садила голубіку, то в цілях економії, скажімо так, я в лісі трохи ґрунту збирала, але ж все ж таки більшість відсотку складу ґрунту був покупний ґрунт. Це ґрунт для голубіки, для лохини, для рододендронів, для азалій, кислий-кислий ґрунт. Я ще раз наголошую, нічого я не видумую, ніде я не збираю. Ніколи я не додаю універсальний ґрунт, ніколи не додаю. Готовий ґрунт для лохини або рододендронів, і в нього вже додаю. Що я в нього додаю? Додаю перліт. Якщо буває таке, що перліт вже є у ґрунті, невелика кількість. Ось. Отак повинно десь бути. Дуже сильно багато його не треба класти. Бачите, цей ґрунт вже з корою сосновою. Такий легкий. Не береться він вологий, але ж він не береться в грудку таку. Бачите? Отакий ґрунт. Додаю перліт. Потім я в ті, скажімо так, в ті ґрунти, які повинні весь час бути вологими, щоб вони не повинні пересихати. Це стосується і цимбідіумів, наприклад, орхідей. Я додаю вугілля. Я отак ось воно продається. Воно обеззаражує ґрунт добре. Він не закисає. Бачите, отак. А зараз ми топимо камін. В нас дуже гарні дрова дубові. І бачите, можна і самим зробити. Це теж дуже непогане вугілля, бачите. Можна і таке додати. Зараз, щоб не ламати своє, бо його треба зробити трошки дрібнішим. Я додам такого вугілля. Небагато. Так чисто присипати. Так, ще така штука. Якщо є у вас можливість додати, де назбирати хвойного опаду, це теж буде досить непогано. В мене в тих вазонах, що я пересаджувала раніше, в них опад сосновий є. Але зараз в ліс не можна їхати, не рекомендують. І ледве там до голубіки, на голубіку прикрити ми назбирали. І, в принципі, це не критично. Його можна і не додавати. Але якщо він у вас є, трохи треба додати. Буде непогано. Він і дуже розпушує добре ґрунт, і він ще підкисляє його, коли він перепріває. Це ще таке добриво. Так, зараз пролізу, забула один інгредієнт вам. Ось. Ще я додаю, для чого я це роблю, зараз ще вам розкажу. Ще я додаю сюди до складу цього ґрунту додаю гранульовану сірку. Небагато, так, щоб вона де-ніде зустрічалася. Чому це я роблю? Для того, щоб ґрунт не розкислювався. Багато хто є туди, це і стосується і голубіки теж, і рододендронів, і гортензій теж. Додаю гранульовану сірку для того, щоб підтримувати кислотність ґрунту. Вона розкладається, розчиняється, розкладається дуже повільно. І тому з часом вона там довго-довго
зберігається, віддає поступово свої властивості підкислювачі, як сказати. Ось, і вирішує питання з тим, що мені не треба підкисляти воду для поливу. Ну так, трошки присипати, щоб де-ніде вона була, бачите. Тільки кислий ґрунт, тільки, наголошую, 100 раз. Ось і все. Так, приберемо ці вугілля мої. Кислий ґрунт для лохини, рододендронів тощо, з кислою формулою, трошки вугілля, перліт, і якщо у вас є хвойний опад, теж буде корисно, дуже-дуже непогано. Трошки кори, тут, бачите, кора вже є. Є такий кислий ґрунт, там, де кори не буває, теж можна додати. Так, потім пересадимо, мабуть, нішики кирін. Ґрунт вологий, зовсім ще не просох. Якщо ви, перший етап, якщо ви отримали отаку камелію, бачите? Ви отримали її, і у вас дуже-дуже мокрий ґрунт. Він не просихає. То треба вам її пересадити. І камелії краще пересаджувати в цей час, коли вона спить. А спить навіть, хай вас навіть не лякають, що там навіть бутони, там, мабуть, квіти. Пересаджуйте. Пересаджуйте, не заморачуйтесь. Якщо отакий вологий ґрунт, ну, досить мокрий, я її отримала так досить давно, але ж ґрунт, я ще ні разу її не поливала, він досі мокрий, бо тут вологість висока, я зараз камелії практично, ну, не практично, я їх зовсім не поливаю. Ось, то якщо ви отримали камелію з мокрим ґрунтом, то ви її не поливайте. Ось ви ґрунт посадите в сухий, сухий, він відтягне зайву вологу, і там ви далі будете вже розбиратися. Регулювати будете вже самі. Так, витягуємо її, бачите, які в неї корінці. Корінці гарні, чудові, але досить мокрі. Так, на допомогу нам тут що приходить? Є така штука чудова, магічна. Називається вона палочка для суші. Палочка для суші – це чому така класна штука? Вона новичкам, які тільки ще не пристосувалися до поливу, не знають, як вам регулювати цей полив, як розібратися. Ця палочка, вона вам дуже багато чого скаже. Ви отак її можете занюрувати в ґрунт, так трохи потримати, і ви можете побачити ступень вологості ґрунту. Бачите, вона мокра. Потім, коли ви станете вже трохи профі, коли ви будете багато чого знати, то вам ця паличка вже не буде потрібна. До речі, я цю паличку використовую і у цимбідіумів теж. Ну, по-перше, зараз я вже цього не роблю, але я дуже вам раджу. Бачите? І ще для чого вона підходить? Цією паличкою треба трошки розпушити ґрунт. Дуже обережно. Незважаючи на те, що камелія зараз спить, дуже так сильно дряпати не треба. Отак, бачите? От, наприклад, у голубіки багато хто пропонує зробити навіть крест-накрест зробити надріз лопатою або ножем. І отак от роздрати коріння. Бо коріння голубіки, ну, схоже. За кольором не так схоже, воно більш темне, але воно схоже, бо коріння містить мікорізу. Воно таке, як мочалка, бачите? І отак от його трошки розпушити.
сильно не треба дряпати. Для того, щоб воно краще з'єдналося з новим ґрунтом. Бо тут не можна так зробити, наприклад, як з цитрусами або з якимись екзотами, обтрусити його, отак оббити об землю. Кстати, бачите, он сірка додавав. Ну, хто там вирощував садівник, залишилось. Підживляти у зимній період камелію не можна. Не то, що там не треба, ні, категорично не можна. Вона спить. Підживляти будемо навесні, коли вона буде давати нові пагони, і влітку пару раз. Тим паче, що ви пересаджуєте, коли додаєте новий ґрунт, то камелія з нього буде брати поживні речовини нові. Новий ґрунт – це завжди практично добриво. Так от. Зовсім трошки розпушити, не сильно. Ось так, щоб вас не затримувати. Далі. Зараз в мене тут залишилося, я робила пересадки своїх камелій деяких, більше вазони, і залишилися в мене вазони з дренажем, вони керамічні. Я вважаю, що ідеальні вазони для камелії – це глина теракота, не глазурована, не фарбована, а отака проста глина, я там потім вам теж покажу ці горщики. Ось. Я дренаж, багато хто, ну, це як по класиці, по книжці, рекомендують дренаж. Якщо ви не впевнені в тому, що ви будете доглядати і поливати як треба, то можете дренаж використовувати. Я дренаж не використовую. Ні в одній рослині, тут, які в мене, ви бачите, дренажа немає. Але можна його приготувати. Його треба небагато, десь, ну, мабуть, на два пальці. На два пальці досить буде. Дренаж – це може бути побиті горщики, цеглинки якісь, керамзит. Не суттєво, що це буде. І коли ви насипите дренаж, то вам треба туди досипати річковий пісок. Не простий от для будівлі, який використовується, а крупний річковий пісок. Ну, мабуть, у магазинах, де рибок продають, такий є. Я так не бачила, бо мене ця тема не цікавить з дренажем, то я не шукала. А якщо ви, чи у вас є, чи знайдете, то можна додати. Це для того, щоб всі порожнини між дренажем, там, керамзитом, чи що там буде у вас, камінцями, щоб пісок цей зайняв. І от насипете дренажа, піска, щоб він покрив тільки цей дренаж, і потім ви вже досипаєте ґрунт. Тобто це непогано, це нормально, але я без цього обходжусь досить спокійно і добре. Так, далі ми приміряємо камелію. Поливати я не буду, як вам сказала, вона ґрунт дуже вологий. Дуже великий горщик камелії брати не можна. Ось бачите, пару сантиметрів буквально. Ну ось. Ось так треба добре потрусити, щоб всі порожнини заповнив ґрунт. Зараз цей більш суховатий ґрунт забере зайву вологу.
цього кому корневого. Ось щось таке. Процес нескладний. На місце ярличок ставимо. Бачите, трохи протерти треба. Камелія пересаджена. На камеру я одну пересадку зроблю, бо і так відео, щось я захопилася, і так відео довге. Так, і зараз я вам покажу, коли я вже пересажу, зроблю паузу, пересажу і потім покажу вам ґрунт, який я використовую. Ось, бачите, нарешті пересадила свої камелії. Процес затягнувся. Довго б я вам показувала це, бо в мене не підійшли горщики деякі. Прийшлось раптово замінити все. Деякі підійшли, а парочку горщиків я замінила. От бачите, планувала по-перше садити у глину. А зараз посадила. Ну, пластику багато в мене росте, але ж більш, бачите, отака от теракота. Вони зовні, може, не досить привабливо виглядають. Є така ще теракота з орнаментом. Але ж переважно продаються отакі. Це взагалі італійський горщик, він дуже старий. Він у мене, мабуть, вже років 30, цей горщик. Трохи вже поліз, посипався. Дуже часто так солі виступають, але ж цей горщик дихає. Він взагалі для рослин корисний. Але камелія і в пластику росте дуже добре. Добре, не можу пройти тут. Ой. Так, бачите, отакий ґрунт я використовую. Отакий, бачите. Він догори. Ногами стоїть. Так вже розрізала, бо там дірка була. Ну, я думаю, що ви зрозумієте і знайдете його без проблем. Він продається в епіцентрі. Я купувала у такому невеличкому магазині, бо мені терміново він був потрібен. Так, ще я хотіла, знаєте, що вам сказати? Зовсім забула. А коли робила пересадку, то рослина мені сама нагадала. От бачите, зараз я цей штатив поставлю зручно. От бачите, коли пересаджувала оцю камелію, побачила, що була заглиблена шийка. Ні в якому разі шийку не можна заглибляти у ґрунт. При пересадці треба її розрити, подивитися. Рівень ґрунту у горщику, він потрібен, ну, такий був, щоб він прикривав коріння. З того місця, де ростуть коріння, отут, скажімо так, закінчується ґрунт. Бачите, наскільки воно на вологі, наскільки був заглиблений саджанець. Ось ще така особливість. А так, рослини я пересадила. Коріння були ну, досить непогані. Тільки у Тінглі і у Рейнбоу, які я купувала, назву фірми, ну, мабуть, це приватна особа. Ну, неважливо, рослини непогані, але коріння було таке маленьке ще.
І в цій рослині я там ще витягнула, там був такий стаканчик з агроволокна. Я їх дуже не люблю. І якщо десь я його відрив, його бачу, його позбавляюся. Витягую, вирізаю, висмикую. Мені не подобається, коли він залишається у ґрунті з рослиною. Практично, що я вам сказала, в принципі, що збиралася, то і розказала. Ще вам хочу наголосити, ця королевська рослина камелія, вишукана аристократка, красуня. Якщо ви її купували, якщо ви на неї витратили немалі гроші, то я вас дуже прошу, щоб ви вже і витратилися на гарний ґрунт для неї. І на цьому я би не економила. Ґрунт, який я вам показувала, який я використовую, я вважаю, що мені він підходить, моїм рослинам він подобається. Може, ще якісь пропозиції у вас і спеціалістів. Але ж ще раз буду наголошувати 100 разів перед тим, як купувати камелію, добре подумайте, зважте всі за і всі проти, які у вас умови, зможете ви надати камелії гідні для неї умови. Якщо зможете, вперед своїм цвітінням взимку, вона вас віддячить на не на 100%, а на 200, на 300. Як на мене. Може, хтось рівно до неї почувається. Я можу тут годинами біля неї, коли вона починає квітнути, я тут так залипаю, що і час проходить непомітно. Ось така інформація. Якщо я щось забула, мабуть, щось пропустила. Про підживлення я не розказувала, бо зараз цього аж до весни ніхто не робить. Тому я не зупинялася на цьому. А так я вважаю, більш-менш я вам все розповіла. Вирощуйте камелію. Якщо є питання, задавайте. До нових зустрічей. Сподіваюсь. Пока.